З 1 січня 2019 року в Україні стартував перший етап монетизації пільг і субсидій, який стосується сімей, що звернулися за допомогою вперше. Другий етап з 1 травня торкнеться тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років, а також користується допомогою в літній період. А з 1 жовтня 2019 року запрацює повномасштабна монетизація, тобто усі одержувачі житлової субсидії отримуватимуть за результатами опалювального сезону готівкою все, що було заощаджено. Кошти, які будуть не використані по цим субсидіям, вони не будуть повертатися до державного бюджету, а їх одержувачі субсидії зможуть після завершення опалювального періоду вже в процесі нарахування зекономлених коштів одержувати на власні рахунки, використовувати за власної потреби. Це і буде фактично спонукати громадян до економії енергоносіїв, оскільки основним меседжем якраз цієї монетизації є саме те, що це є одним з інструментів подолання бідності населення в Україні. І крім того, забезпечити і покращити адресність надання житлової субсидії для громадян, які її утримують. Понад 38,5 тисяч домогосподарств у Закарпатті отримають субсидію готівкою вже у березні. 74% одержувачам, а це більше 28,5 тисяч пенсіонерам, субсидію виплатять одночасно з пенсією. За відсутності картки допомогу разом з пенсією принесе поштар. Решта, майже 10 тисяч субсидіантів, зможуть отримати готівкові кошти з 12 березня у будь-якому відділенні АТ «Ощадбанк» як грошовий переказ через систему «Швидка копійка» або на поточні рахунки за пред'явленням паспорту та ідентифікаційного коду. Ні, не чую. Ні. Ми не отримуємо. І нам не положено. Не всі використовують субсидію правильно до сих пір, хоча про це писалося багато і багато говорилося. Хтось не економить, хтось занадто економить, а потім переплата йде. Я думаю, що це правильне рішення. Далі практика покаже. Чекаємо на карточки субсидію. І вже залежно, яку суму виділять, так будемо розраховуватися. Треба подивитися, як буде проходити процедура. Але знаємо, що субсидії зменшили, тому, так як завжди держава щось придумовує таке, аби вони виграли, а не люди. Тому я думаю, що це зроблено більше на користь нашої держави, ніж для людей. 760 мільйонів гривень передбачено на програму субсидіювання із державного бюджету на 2019 рік. Крім того, 80 мільйонів гривень виділено на пільги та субсидії на тверде паливо і скраплений газ. Фінансового ресурсу достатньо. Чому зменшилася кількість одержувачів житлових субсидій? Є тут два фактори, які вплинули на це. Перше, що минулого року майже двічі змінювались сам механізм нарахування і визначення розміру субсидії. Він трошечки, відповідно, зменшувалися соціальні нормативи, зменшувалися правила нарахування субсидії. Якщо пам'ятаєте, досить часто піднімалось питання, що є, наприклад, батько із матір'ю, в них є зареєстрований з ними, наприклад, син повнолітній, працездатний, але він перебуває за кордоном чи проживає вже навіть за кордоном, але він зареєстрований з батьками. Відповідно, якщо немає необхідного підтвердження, то беруться і доходи сина, або якщо він взагалі не працює, не сплачує ЄСВ, то це є автоматично підставою для відміни субсидій. У результаті у 2018 році, порівняно з 2017 роком, у Закарпатті утричі зменшилася кількість субсидіантів. За минулий рік станом на 1 січня 2019 року нараховано субсидії на понад 845 мільйонів гривень. Це на 442,5 мільйони гривень менше, ніж за січень-грудень 2017 року. Із понад 95 тисяч домогосподарств краю, які звернулися із початку 2018 року за субсидією, отримують допомогу в опалювальний період 2018-2019 років 48,5 тисяч. Це всього 14% від загальної кількості домогосподарств області. Середній розмір житлової субсидії у минулому році, до прикладу, становив 1100 гривень. Крім того, в нас є в минулому році вже в вигляді монетизованої субсидії було нараховувалося і виплачувалось. Є такий вид соціальної допомоги, як субсидія на придбання скрапленого газу і твердого пічного побутового палива. І за минулий рік ми використали майже 63 мільйони гривень. Середній розмір на придбання твердого палива та скрапленого газу становить 2466 гривень. За минулий рік ми змогли разом з одержувачем субсидій зекономити майже 100 мільйонів гривень. Це буквально десь буде 102 мільйони гривень. Варто додати, монетизація субсидій передбачає і механізм попередження несплати комунальних послуг. Якщо раніше виплати допомоги припинялися після двомісячної заборгованості за комуналку, то зараз термін зменшили до місяця, а сума боргу починається із 340 гривень. Крім того, у такому випадку субсидія на наступний опалювальний період автоматично не нараховуватиметься і доведеться заради отримання допомоги повторно подавати заяву та декларацію в органи соцзахисту населення.